Нам на серці лежить дуже уніфікація текстів літургійних і також жестів під час Святої Месії, під час літургії. І тому цей документ зредагований через літургістів і підтверджений через єпіскопів, є актуальним. Можна дискутувати і якби зглиблювати його зміст через якийсь історичний рис і так далі, але в кінці кінців треба слухати, тому що документи в церкві видаються для того, щоб вони ці рішення виконувались, або щоб пригадати про те, що є обов'язковим. Тому всякі дискусії в медіях не повинні мати місця, так як це було. Медіа теж треба, щоб вони слідкували за тим, кого допускають і чи це особи компетентні. Буде теж видана інструкція щодо цього, як мають поступати медіа. Тому що медіа мають об'єднувати, допомагати церкві, конференції єпіскопів, а не впроваджувати сум'яття. Теж дуже вдячний медіям, що намагаються донести до людей всякі ці справи, істини, інформацію, щоб медіа служили істині і щоб служили єдності, інтеграції, власне, уніфікації, не? Бо завжди якась спокуса, щоб більше себе показати. Ні, треба просто служити правді і треба дуже багато смирення теж. Так що я молюся і віру, і всі єпіскопи також сподіваються, що все в майбутньому буде дуже, дуже добре. Тепер, що хочу сказати, на конференції ми прийняли до літургійного календаря нових святих, щоб був затверджений через Рим. І потім ще прочитав документ, що Рим затвердив заклик Мати Милосердя після Мати Божої Благодаті. Ми також роздумували над новим проєктом похоронних обрядів, де мають бути адаптовані деякі тут звичаї, традиції, в Україні, які мають місце в Україні. Також над цим єпіскопи працюють. No, і на майбутнє теж працюємо над бревіарієм, то є літургія годин українською мовою, щоб був вже затверджений. Це там, як завжди, є проблема з провіркою текстів біблійних, щоб вони були більше до оригіналу. Так що всім дуже бажаю, щоб всім читачам тих веб-сайтів наших римсько-католицьких і наших журналів, і Радіо Марія, і всіх інших, котрі нас слухають і слідкують за нами, щоб звертав увагу перед усім над тим, що нас об'єднує, щоб тішилися з того, що ідуть деякі справи вперед, і щоб допомагали в цьому, щоб було краще. Дякую.